Подивишся часом на пташок і замислишся, як вони літають під дощем та снігом, як вдається їм виходити сухими з води, які чарівні властивості пір'я захищають птаху від намокань. Для досліду знадобляться ватні диски або паперові рушники, вода, пара пір'їн та барвник. Акуратно опустимо пір'їну на поверхню води, залишимо на 3 хвилини і подивимось, чи намокне вона. Бачимо, що пір'їна не пропускає воду. Для досліду ми вибрали контурне перо. У колібрі таких близько 1000, а у лебедя понад 25 тисяч. Обережно діставши, розглянемо будову детальніше. Контурне перо складається з порожнистого стрижня та плаского опахала. Якщо розглянути пластинку пера за допомогою лупи, побачимо, що від стрижня відходять тоненькі відростки, борідки першого порядку, а від них – борідки другого порядку з дрібними гачечками, що щеплюються між собою, утворюючи поверхню, яка не пропускатиме ні повітря, ні воду. Це дуже схоже на застібку липучку. Якщо гачечки роз'єднаються, їх легко знову зчепити, пригладивши опахало. Перевіримо це, розгладивши розтріпане перо пальцями. А птах відновлює поверхню пір'їни дзьобом. Але є ще один секрет, як залишитись сухим. Пір'я не тільки створює щільний покрив. Із шкірних залоз у птахів розвинена лише куприкова, біля основи хвоста. Вона виділяє жироподібну речовину, коли птах натискає на залозу дзьобом. Цією речовиною пташка змащує пір'я, і вода просто відштовхується від нього. Найкраще залоза розвинена у водоплавних птахів. Вони не бояться намокнути, достатньо злегка обтруситись, і пір'я сухе. От і кажуть, як з гузки вода. Але коли курка потрапляє під дощ, то набуває жалюгідного вигляду. Пір'я швидко промокає, адже куприкова залоза у корей розвинена гірше. Деякі птахи взагалі її не мають. А якщо у водойму потраплять мийні засоби? Як це вплине на водоплавних птахів? Чи зможуть вийти сухими з води? Для другого досліду знадобляться миючий засіб, рідке мило, пральний порошок тощо. Додамо його у підфарбовану воду. Акуратно опустимо пір'їну на поверхню і, як у попередньому дослідженні, залишимо на 3 хвилини. Та вже через пів хвилинки бачимо, що пір'їна починає пропускати воду і поступово занурюється краями. Дістанемо її через 3 хвилини і протремо ватним диском або паперовим рушником. Залишаються сліди від підфарбованої води. Саме перо змінює свою форму. Що ж трапилось? Мило змиває жировий захист із пір'їн, і вода більше не відштовхується від опахал. Отже, якщо у водойми потрапляють мийні засоби, вони руйнують захист пір'я. Ці речовини добре видаляють жири та інший бруд з речей, роблячи їх чистими. Але видалення жиру з пір'я призводить до його намокання. Птаха стає важкою, втрачає здатність плавати і до того ж переохолоджується. Вона може загинути. Але ж ми не можемо зовсім відмовитись від мила, пральних порошків, інших засобів. Чи є вихід? Звичайно, вихід завжди є. Застосовуйте мийні засоби чітко за призначенням і тільки в зазначених дозах. Більше не означає краще. Не зливайте мильну воду у відкриті водойми. Обираючи засіб, зверніть увагу на маркування екологічно дружніх товарів та інформацію про склад засобу. Замініть синтетичні речовини натуральними, безпечними не лише для довкілля, але й для вас. Залучайтесь до громадського контролю якості роботи очисних споруд. Птахи чекають вашої допомоги. І якщо ви хочете знати більше, підписуйтесь на канал «Хочу знати більше».